Ілля Ілліч Мечніков – досить знана така постать у вітчизняній науці. І навіть якщо б ми не знали, в яку галузь він вніс достатній вклад свій, то ця постать однозначно, це ім'я на слуху у нас. Звичайно, що він ембріолог, імунолог, і достатньо багато літератури, яка висвітлює життя і творчість видатного вченого. Цікава іще один бік репрезентації постаті Іллі Ілліча Мечникова – це відображення його образу у образотворчому мистецтві. Портретна галерея Мечникова в образотворчому мистецтві почала складатися ще для зажиття. Ну, принаймні, мені вдалося нарахувати декілька живописних портретів. Перший портрет був написаний у 1886 році достатньо відомим художником-передвижником, діяльність якого більше проходила на території Одещини. Це рік 1886, коли Мечников заснував Інститут мікробіології в Одесі, останній рік його перебування на території Російської імперії. І за такою образною репрезентацією із тих портретів, які були написані до сьогодні, це один із молодих таких образів, тому що інші портретні зображення, які відтворювалися митцями, вони представляють уже такого вченого з бородою, достатньо свідомого, знаного такого. Прижиттєві портрети іще є. Це живописний також портрет Пастернака, який написав художник у 1911 році. Пастернак присвятив цілу галерею постатям відомих вчених, літераторів другої половини 19-го, початку 20-го століття. Серед них це і портрет Іллі Ілліча Мечникова. І дуже цікаві три живописні портрети, написані, можна сказати, самодіяльною художницею, дружиною Іллі Ілліча, Ольгою Миколаївною Мечниковою. Це портрети теж початку 20-го століття. Зберігаються вони в архіві Академії наук Росії сьогодні. Дуже такі портрети теплі, емоційно спокійні, різні портрети, але вони теж відтворюють уже такий образ Мечникова десь, якщо ідентифікувати за портретами, фотопортретами, які збереглися, то це теж десь до уже кінця 19 століття. І звичайно, що Ілля Ілліч цікавив і художників 20-го століття пізніше, але от така сплеск, можна сказати, портретного зображення відноситься уже до нашої сучасності. Знову ж, якщо брати портрети, які з'явилися у 20-му столітті, а тут розширюється така видова образотворча втілення, це і скульптура, це і фалеристика, медальєрика, нумізматика, то ці портрети з'являються в зв'язку з ювілеями, до столітнього ювілею Іллі Ілліча Мечникова. Ну і відзначення цієї постаті, його внеску у науку, це вже як Нобелівський лауреат. І тому, щоб закінчити вже портретну живописну галерею, то слід сказати знову ж про портрети, які з'явилися в останній час. Це декілька портретів, виконаних керівником, головою Харківської організації «Спілки художників України».
Віктора Івановича Ковтуна. Він декілька портретів написав. Один із перших це був портрет 2015 року, який був представлений на аукціоні, що проходив в стінах нашого університету, перший художній аукціон. І потім ще були теж ювілейні портрети. І, ну, принаймні, я знаю, останній портрет був написаний в минулому році і подарований у музей дворічного, музей імені Мечникова, музей, який заснований був на Малій Батьківщині у 2018 році. Інший образ втілюється у скульптурі. Перша скульптура відноситься до 1936 року. Це бюст бронзовий, який був встановлений на території медичної академії Санкт-Петербургу з 1919 по 1994 рік. Цей заклад носив ім'я імені Іллі Ілліча Мечникова, і був встановлений такий бюст на його пошану. Наступний можна назвати бюст також гіпсовий, який був встановлений у нинішньому місті Дніпро, теж на території однієї з перших лікарень на території України, який був встановлений в 1945 році. Ну і, звичайно, мабуть, серед оцієї скульптурної галереї треба назвати портрет, який встановлений в 2005 році у Харкові на вулиці Пушкінській навпроти Інституту мікробіології. Така композиція достатньо цікава, яку створив Гурбанов. Треба сказати, що цей митець створив не єдиний скульптурний портрет Іллі Ілліча. Він створив бюсти також для міста Дворечне і уже згаданого музею імені Мечникова, одного із нових музеїв на території Харківщини. Ну і треба сказати теж, що відзначення пам'яті Іллі Ілліча Мечникова теж пов'язано із викарбуванням монети. Така теж монета була викарбована українським монетним двором України у 2005 році. Відомі теж три марки, які були підготовлені. Дві – це у 1945 році до сторіччя Іллі Івановича Мечникова поштою Росії. І в 1991 році ще одна. І на Україні в 2015 році теж була підготовлена така марка. Ну, якщо говорити про, знову ж, образ Іллі Ілліча, то це теж традиційний образ, який використовували художники, митці ХХ століття. Це образ з бородою, з очками. Ну, і ще такий образ, що є таким певним, мабуть, символом діяльності Іллі Ілліча. Це мікроскоп, тому є теж цей такий науковий пристрій, який використовується при зображенні особистості Іллі Ілліча. Ну і, мабуть, треба ще сказати про роль і Харківського університету в меморіалізації пам'яті Іллі Ілліча саме в образотворчому мистецтві. Тому що, ну, наприклад, та галерея портретів, яка вже створена в різні
образи Іллі Ілліча Віктором Івановичем Комнутом, то це, звичайно, що безпосередня близькість його як члена наглядової ради до університету, до тієї роботи великої, яка сьогодні проводиться в університеті по естетизації університетського простору. І, звичайно, я згадувала і марку 2005 року, і монету, теж університетська громадськість долучалася саме до сприяння, щоб саме в таких видах була увінчена пам'ять Іллі Івановича, Іллі Ілліча. І, ну, мабуть, останнє, що на сьогодні зроблено, це ввічнення біля університету постатей нобелівських лауреатів, діяльність, яка пов'язана із університетом. Це відомі всім три бюсти Іллі Ілліча Мечнікова, Ландау Лева і Семена Кузнеця. Звичайно, що це три такі композиційно об'єднані, але автономні бюсти, які були створені харківськими скульпторами Олександром Миколаєвичем Рідним і Ганною Віталіївною Івановою. Хочу сказати, що, звичайно, що оця робота, яка проводилася саме тими митцями, які доєднані до університетської історії, до тієї роботи, яка проводиться сьогодні по естетизації університетського простору. Це, звичайно, що і вивчення образів, які збереглися в фотографіях, в документах. І, звичайно, що це не просто образ постатей, але митці, які створювали ці образи, вони проникалися і тією діяльністю, якою вони глибоко вивчали, і душевними, культурними якостями, якими наділений був цей митець. І, звичайно, що обирали і мистецьку форму, в якій втілювали цей образ такого видатного і дуже дорогого сьогодні для університету і для харків'ян образу.